Щоб виживати емоційно, я почала займатися творчістю, тобто малювати. Декілька років тому я надихалася картинами своєї двоюрідної сестрички. Я почала робити невпевнені кроки. Невпевнені лінії, спроби змішати кольори. А зараз я почала робити це все впевненіше та впевненіше. Почала звертати на ті речі, на які я раніше не звертала уваги. Почала робити впевнені лінії. Перебуваючи у Граці серед мальовничої природи, я вирішила відобразити цю красу своєї країни на малюнку. На першому плані знаходяться у мене соняшники, символи праці, сонця і достатку. Далі неповторні мальовничі села з усією мальовничою природою, озерами, лісами, травами. На дальньому плані величне місто. Києво-Печерська лавра – це символи духовності, культури. Лелеки – це символи сімейного благополуччя, любові до рідної землі. Вони завжди повертаються до свого рідного гніздечка, своєї домівки. Я хочу, щоб в кожного з нас з'явився образ квітучої, мальовничої України. Щоб кожне село, місто, кожен куточок рідної країни був відбудований найкращим чином. Щоб мені було комфортно жити кожній людині, дітям, батькам, дідусям, вчителям, лікарям, спортсменам, студентам, всім. Чудо існує. Дякую за можливість взяти участь в конкурсі Golden Time Talent. Бажаю всім не зупинятися на досягнутому. Слава Україні!